А розпочнімо день з теми україно-угорського конфлікту. Вчора на нього відреагували в ЄС. Європейський Союз не змінить позицію щодо Києва у зв'язку з конфліктом між Україною і Угорщиною. Такий конфлікт в ЄС назвали питанням двосторонніх відносин між двома країнами. Про це на брифінгу в Брюсселі заявив речник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Петер Стану. За його словами, єдине, що може зробити Євросоюз, це закликати обидві сторони до врегулювання конфлікту, ґрунтуючись на цінностях ЄС і принципах добросусідніх відносин. Нагадаю, Міністерство закордонних справ України вручило ноту протесту послу Угорщини у зв'язку з незаконною агітацією угорських офіційних осіб за одну з партій на Закарпатті. Заклики голосувати за партію угорців «Товариство угорської культури Закарпаття» звучали і в день місцевих виборів. Наступним кроком стала заборона в'їзду двох угорських високопосадовців на територію нашої держави, на що офіційна Угорщина відреагувала доволі різко. Міністр закордонних справ країни назвав це рішення жалюгідним і взагалі нісенітницею. Про ситуацію говоримо з експертами. І зараз з нами на прямому зв'язку Олексій Якубін, політолог. Олексію, доброго дня. Доброго дня, Олексію. Я вас чую. Доброго дня, вітаю вас. Вітаю вас, дякую, що приділили нам увагу. То скажіть, будь ласка, конфлікт між Україною і Угорщиною, як ви взагалі ставитесь до ситуації і чи не вважаєте, що відповідь ЄС, реакція ЄС, вона така доволі, можливо, квола? Ну, давайте говорити про те, що ЄС взагалі самоусунувся за великим рахунком, тобто вони сказали, що ми не будемо активно втручатися в ці речі. Україна і Угорщина має свою, скажімо так, свої стосунки. Будь ласка, хай вони між собою вирішують, що і як, і вирішують в тому числі ці конфліктні питання. Тобто мені насправді здається, що це показник того, що ЄС просто не хоче додатково на себе, європейські органи, брати функцію ще якихось посередників, зважаючи на той факт, що у самих ЄС є достатньо, не завжди, скажімо так, виключно, знаєте, теплі стосунки по всіх питаннях з Будапештом. І створювати для себе ще додаткову проблему, що ЄС буде там, я не знаю, чи на стороні України, чи навпаки, вони просто вирішили тут частково самоусунутись. Да? А для нас з вами ця історія, насправді, мені здається, показовує іншу. По-перше, ми з вами, як країна, до цього часу не вирішили низку проблем, які у нас є з Угорщиною. Я нагадаю, що була історія пов'язана з мовним законом, і Будапешт вже не перший рік просив Україну, а потім наполягав на тому, що Україна має його змінити в контексті мов національних меншин. Офіційний Київ, насправді, за великим рахунком не пішов на ці позиції, і Будапешт до цього часу, я просто нагадаю, продовжує блокувати взаємодію між Україною і НАТО. Да? Ще раз прикреслюю, незважаючи на те, що була велика дискусія, що справді мовне законодавство є дискримінативним, і опозиція, Юрій Бойко, для прикладу, вони теж пропонували змінити діюче законодавство, але влада насправді до цього часу на це не пішла, да? Тобто не змінила виборче закон, освітнє законодавство, і тому ми маємо оцю одну проблему. До цієї проблеми тепер у нас додалися ситуація, пов'язана з останніми виборами, от навколо якої у нас зараз є історія, що окремі угорські чиновники коментували або навіть закликали щодо окремої поведінки, підтримки політичних сил, коментували ситуацію з виборами. І, позиція Києва, звісно, тут треба такі речі зупиняти. Але давайте ширше говорити, чому Будапешт це робить. Тому що Будапешт бачить, що інші західні країни теж постійно коментують ситуацію в нашій країні. Говорять з приводу антикорупційних органів, висловлюються, з приводу того, як нам змінювати судочинство, коментують в цілому призначення. Я думаю, Будапешт почав вважати, а чому б і ми не будемо так робити, якщо посли там Великої Сімки так роблять в Україні, то чому ми не можемо так робити?
Плюс наша країна так само, на жаль, коментувала результати виборів в сусідніх країнах, наприклад, в тій же Білорусі. І от тепер ми з вами отримали як результат от цього всього, і при цьому не реагувала наше Міністерство закордонних справ і пан Кулєба не реагували на ситуацію з послами Великої Сімки, коли вони коментували наші внутрішні справи. От тепер ми отримали ситуацію, коли угорські чиновники, політики коментували ситуацію або намагалися вплинути на ситуацію в Україні, але зважаючи і на і реакція нашого МІДу тут виявилася абсолютно непослідовною. А знов таки, а чому? Тому що до того, якби офіційний Київ на кожну ситуацію коментарів іноземних посольств, навіть дружніх, західних, реагував, що це все ж таки є внутрішні справи країни і дякую вам за коментарі, але, будь ласка, так не робіть далі. Я думаю, що цієї ситуації з Угорщини у нас не було. А тепер ми, по суті, опинилися в новий конфлікт, додатковий лінія конфлікту з Угорщиною у нас тепер створилася. І, по суті, я вважаю, що це в тому числі є провиною нашого діючого Міністерства закордонних справ, яке в потрібний спосіб не змогло і не або не захотіло виробити політику нормального реагування на заклики, заяви іноземних посольств. Ну а як результат, от ми отримали з вами тепер от ще один новий конфлікт. Тобто це насправді є проблема діючого, в тому числі і команди, і діючого міністра Кулєби. І я думаю, що в цій історії просто Міністерство закордонних справ має просто переглянути свою лінію поведінки, взаємодії, коментування ситуації, пов'язаних з взаємодією з іноземним посольством, які, погодьтесь, в нашій країні достатньо часто висловлюються і нібито вважають, що це вже є нормою, хоча не є нормою, яка б не була б дружня країна, коли її представники в країні перебування починають коментувати внутрішні справи цієї країни. Дякую вам за вашу думку. Нагадую, на прямому зв'язку зі студією 7-го телеканалу був Олексій Якубін, політолог. А зараз я запрошую до нашої студії Михайла Кацина, політолога-міжнародника. Вітаю вас. Здравствуйте. Михайло, ви чули наразі діалог з вашим колегою, чули, яку він має думку, тобто більшу частину відповідальності він все ж таки покладає на українців і на нашу владу, діючого міністра закордонних справ. Але я от для себе зазначила такий момент, що одна справа, якщо йдеться про коментарі, так, які і Україна собі дозволяла, наприклад, щодо виборів у Білорусі. А інша справа, коли йдеться про певні заклики. Так от перше питання в мене. В ситуації конфлікту України і Угорщини дійсно йшлося про певні заклики з боку Угорщини? Да, спасибо вам большое. Ну, первое, конечно, действия венгерских политиков, они недопустимы. Украина – суверенная, независимая страна. И когда венгерские политики приезжают сюда и агитируют за те или иные политические силы, как бы лояльные Венгрии, это по меньшей мере странно, и точно это не дружественный шаг. Если бы Украина не отреагировала, просто бы, тогда бы Украину перестали уважать в мире. И, конечно, Украина должна реагировать. Другое дело, почему вообще Венгрия позволила себе это, венгерские политики позволили себе это. И здесь первопричина кроется в нас самих. И тут Алексей абсолютно прав. Вообще, я считаю, что как министр иностранных дел Кулеба значительно уступает господину Климкину. К Климкину можно было предъявлять самые разнообразные претензии, но он был, я считаю, лучшим министром иностранных дел. Он действительно мог вести дипломатию, у него были серьезные контакты. Я не знаю, кто слушает Кулебу, но пока, на мой взгляд, у Кулебы не сильно удается, скажем, осуществлять внешние сношения Украины с другими странами. Поэтому я думаю, что здесь первое, это нужно разобраться внутри себя, нужно действительно начать расти как государство, развиваться, потому что пока мы слабые, мы привлекаем абсолютно всех, знаете, вот человек слабый, он дезориентированный, и он является мишенью для всех потенциально опасных знакомых, соседей, которые рядом с ним живут. Я не говорю, что нужно скатываться в какую-то государственную меланхолию и государственное, знаете, такое паническое чувство, да,
Но давайте признаем, у Украины нет друзей, у Украины есть временные союзники. И чтобы эти временные союзники не были постоянными союзниками, нужно быть сильными, нужно быть успешными, нужно быть экономически благополучными и вовремя давать отпор в случае какого-либо нарушения нашей государственной политики. В мене до вас питання. От дивіться, ми маємо конфлікт з певним перебігом. Так, перше, це там певні заклики, потім рішення українського уряду заборонити деяким високопосадовцям Угорщини приїжджати на територію нашої держави. Маємо різку реакцію з боку Угорщини. Ну, такий наростаючий конфлікт. Як ви вважаєте, на якому саме етапі ми могли цей конфлікт врегулювати на свою користь? Смотрите, этот конфликт нельзя урегулировать, его можно только притушить, если Украина будет сильным государством. Вот давайте вспомним ситуацию с аннексированным Крымом. До того, как Россия аннексировала Крым, я помню, как туда приезжал господин Затулин, господин Лужков, и они рассказывали о том, что Крым — это исконно русская территория. И вот с этого началась аннексия украинского Крыма. И тогда, к сожалению, наша власть пропустила ту риторику, которую себе позволяла Москва и московские политики в адрес нашей страны. Я не считаю, что это повторение. Я бы так все-таки не говорил, потому что все-таки Венгрия в НАТО и Венгрия в Европейском Союзе, но это такой, знаете, плохой звоночек. Тем более мы сами не понимаем судьбу дальнейшего Европейского Союза. А после выхода Великобритании на фоне коронавируса могут быть самые разнообразные варианты, вплоть до разрушения Европейского Союза. Это и сдерживающий фактор для наших соседних государств, для того, чтобы не оттяпать у нас территорию. Но в любом случае Украина должна давать жесткий отпор. У нас уже есть пример, как мы потеряли Крым, у нас его Россия брутально украла, только потому, что мы позволили это сделать. Да? Но мы же сделали достаточно такой жесткий відпір. Кому? То, чому... Угорщине. Да, мы публично, да, но вы понимаете, как вот посмотрите на реакцию со стороны Венгрии. Венгрия тут же в лице министра иностранных дел заявила, что это неподобающее отношение к ее политикам, к ее там дипломатам. Из этого в очередной раз развела какой-то дипломатический скандал, более того, намекая на блокировку любых процессов сближения Украины с Европейским Союзом. Вы знаете, я убежденно сторонник евроатлантической интеграции, вот сразу говорюсь, но я не хочу, чтобы мы стучались постоянно в европейскую дверь и нам ее помыкали нашими интересами. Есть потенциально очень много партнеров в этом мире. Да, это Индия, Китай, Соединенные Штаты Америки, другие страны. Украина должна балансировать между разными партнерами. И тогда Европейский Союз к нам придет, потому что, поверьте, Европейский Союз заинтересован в Украине геополитически и геоэкономически. Не нужно показывать, что нам что-то нужно. Вы же знаете, когда человек приходит, например, в магазин и показывает, что ему что-то нужно, в жизни не собьют на это цену. Также в Европейском Союзе. Вы знаете, есть процедура членства Европейского Союза. Нам вообще не обещают перспективу членства. Да, мы можем подать application, да, то есть заявку на вступление по статье 49 договора о Европейском Союзе, но понятно, что ее не рассмотрит Совет Европейского Союза. Скажите, будь ласка, от наразі, якщо повернутися від Євросоюзу до нашого конфлікту, який маємо наразі, у вас яка є схема вирішення, аби поставити зараз таку вигідну для нас, але крапку у цьому конфлікті? Смотрите, я ще один момент хотів замітити. Давайте помніть, який режим зараз в Венгрії. Це режим прем'єр-міністра Віктора Орбана. Це достатньо такий квазі-авторитарний режим. І у цього режиму є проблеми навіть на рівні Європейського Союзу. Но я б обратив увагу на інше. Якщо ви посмотрите западні публікації, многі відмічають, що в Венгрії постепенно ужесточається режим, і опозиція не може себя вольготно, свободно чувствовать в Венгрии. И это никак не коррелирует с правилами членства в Европейском Союзе. При этом мы видим, что Европейская комиссия никак не реагирует. Вот сейчас на вот эти притязания сбоку Венгрии Европейская комиссия снова никак не реагирует. Мы слышали представителя Верховного представителя по внешним отношениям и политике безопасности Европейского Союза. Поэтому это еще раз повод нам задуматься о нашем поведении. Нам нужно быть еще жестче. Они не хотят нас поддерживать в нашем продвижении европейской интеграции на здоровье. Рано или поздно они все равно поддержат. Нам просто важно гнуть свою линию, и все. Дякую, почули Спасибо вашу большое. Думку. Дякую за те, що завітали до нашої студії. Нагадую, сьогодні в нашій студії був гість Михайло Кацин, політолог, міжнародник. А зараз я вже маю передавати слово своїй колезі Світлані Пензовій.